Оксана – одна із понад 5 тисяч подолян, бажаючих працювати у новій поліції. Та одна з тих, кому пощастило пройти усі етапи відбору. Дівчина зізнається, хоче працювати в новоствореному підрозділі, аби мати змогу долучитись до змін в країні. Хотілося б просто взяти участь в цьому і хоч якось дійсно змінити наше життя, хмельничан наших, на краще. Такі професії мене завжди приваблювали тим, що можна допомогти людям, коли вони цього потребують. Хочеться просто справедливості, щоб все було без хабарів, без кумовства. Хочеться робити все чесно і по закону. Загалом відбіркових етапів до патрульної поліції було 5. Перший був тести на IQ, на логіку. Другий був військово-лікарська комісія. Потім була фізпідготовка. Далі тести психологічні і останнє співбесіда. Взагалі етапи були неважкими, можна сказати, просто багато затрачалося на це часу. Дівчина каже, що найважчим для неї став іспит із фізичної підготовки. Проте вона здала всі нормативи, пройшла співбесіду і наразі чекає запрошення на навчання. Зізнається, йти до правоохоронних органів їй зовсім не лячно. До того ж, дівчина вважає, що професія патрульного полісмена і жіноча також. Можу запевнити, що жінки нічим не поступаються чоловікам в цій професії, мабуть, тільки тим, що жінки фізично трішечки слабші, але в патрулі завжди буде і жінка, і чоловік. Нагадаю, набір до патрульної поліції Хмельницького розпочався 6 серпня та тривав 2 тижні. Охочих долучитись до лав полісменів було понад 5 тисяч. Наразі кандидати у полісмени пройшли відбіркові етапи і очікують запрошення на навчання. Вже 26 грудня хмельницькі полісмени вийдуть на перше патрулювання. Всього відберуть 250 поліцейських. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.